187 тисяч адміністративних послуг за 2023 рік надали громадянам у мережі ЦНАПів Закарпаття. Найбільш поширені послуги – це реєстрація місця проживання, це 46 тисяч, паспортні послуги – 18 тисяч, а також комплексна послуга ID – 780 послуг. А також дуже багато людей користуються соціальними послугами, соціального характеру – це 38 тисяч, з яких довідки про взяття на облік ВПО – 11 тисяч, оформлення житлових субсидій – 5 тисяч. Також дуже популярні у нас послуги – це для ветеранів війни і їх сімей. Головним викликом надавачі адмінпослуг назвали війну, адже навантаження на працівників ЦНАПів у разі зросло через потік переселенців. Говорили й про нові запроваджені послуги у краї. Послугу «Я ветеран» – це комплексна послуга, де наші ветерани будуть мати окреме вікно, де ветеран заходить до адміністратора, вже буде чи електронна черга, чи черга в ЦНАПі. Без затримки часу він приходить до адміністратора ЦНАПу, подає документи. Найбільше навантаження за час війни припало на Ужгородський ЦНАП. 268 послуг наразі доступні для жителів обласного центру. А починалося все у 2014 році з 70. Найбільше затребуваніше послугами є це реєстрація місця проживання, реєстрація бізнесу, реєстрація речових прав на нерухоме майно, реєстрація це виготовлення паспортів ID, закордонних паспортів. Також дуже популяризована послуга – це надання паспорту 2 в 1. Тобто особа, яка досягла 14-річчя, може замовити послугу, яка складається виготовлення ID та виготовлення закордонного паспорту. З новацій – соціальний пакет з майже сотнею послуг. Популярні онлайн-звернення та електронна черга. Також користування послугами, не виходячи з дому, зокрема у Дії. Працюємо над цим, щоб закупити через місцевий бюджет станцію для виготовлення заготівлі прав водія та реєстрації технічних та реєстрації транспортних засобів. Розвивають мережу ЦНАПів і у сільській місцевості, зокрема на Тячівщині. Так, у селищі Солотвино відкрив свої двері ЦНАП у 2021 році. І тут наразі доступно 425 послуг. Найбільше популярністю користуються послуги соціального характеру. Так, звичайно, в нас війна і дуже багато незахищених верств населення. А як ми розуміємо, це для дуже багатьох сімей це основний дохід на зараз. Це для внутрішньопереміщених, це пенсії, це пільги, це допомоги при народженні і різного характеру допомоги. До прийому звернень залучили старост населених пунктів громади. Також мобільний кейс активно використовується у Солотвинському ЦНАПі. Це дуже насправді корисна річ, ми її активно використовуємо. Найбільше вона нам знадобилася, коли почалися проблеми з електроенергією. Тобто не працює інтернет, немає електроенергії, але ми витягаємо кейс, можемо друкувати, можемо користуватися інтернетом. Також в нас в Солотвині є електронічна обласна лікарня, до якої приїхало більше 200 переселенців. Це вони приїхали з міста Нікополя, які були маломобільні, тобто інваліди першої групи, інваліди другої групи. Також популярна послуга паспортизації. Станом на 25 липня 1600 звернень задоволено. До слова, надходження від цих послуг 850 тисяч гривень. А загалом цьогоріч у Солотвині надали 5600 послуг. Всі послуги, суб'єктом яких є відповідно селищна рада наша, тобто надання дозволу на розробку проекту, надання дозволу на затвердження проекту, різні довідки, різні документи дозвільного характеру, все абсолютно надається виключно в ЦНАПі. Тобто, в нас прямого контакту із суб'єктом надання, навіть із Солотвинською селищною радою, немає. Послуги ДРАЦ також спокійно можете прийти в нас, навіть в нас є офіційна частина, що можна зареєструвати і офіційно провести реєстрацію шлюбу. Наразі тут працюють над трансформацією центр «Дія», який планують незабаром запустити. У планах відкрити ще 8 ЦНАПів до кінця року. Тобто будуть охоплені адмінпослугами усі 64 громади.